Україна попрощалася із загиблими героями багатотисячними мітингами. Нині українці об'єднуються, щоб допомогти тим, хто вижив. Не залишаються осторонь і європейці. Найбільшу медичну підтримку надає Польща. Лікують поранених українців у Варшаві, Кракові, Вроцлаві, Любліні та в інших містах. Він ще й досі не знає, чи вдасться лікарям врятувати його ліве око. У хлопця стріляли 18 лютого на розі Інститутської і Шовковичної. Він був активістом місцевого майдану на Вінниччині. У Київ приїхав на мирний марш до Верховної Ради. Взагалі всі без зброї. Якщо вона десь в одиниць з'явилася, вона з'явилася вже тоді в другій половині дня, коли безпосередньо почали людей розстрілювати. Мені гумово. Підморгувати дівчатам буду. Бачите, ще не знаю. У цій палаті клініки МВС у Варшаві постраждалих шестеро. Усім поцілили в очі. Офтальмологи намагаються врятувати їм зір. Усього клініка прийняла 20 українців. Шістьох уже виписали. Прибувати почали ще 6 лютого. Медики кажуть, життю жодного вже нічого не загрожує. Усіх постраждалих доправили у шпиталі МВС Польщі. За їхнє перебування і лікування платить Міністерство внутрішніх справ Польщі. Лікарі кажуть, готові приймати ще десятки українців. Двері їх палат не зачиняються. Відвідувачі і польські журналісти шикуються у чергу. Діаспора приходять тут, допомагають, приносять нам їсти, пити, і навіть нам вже просто нікуди того всього дівати. Вже тут настільки все завалено. Ми кажемо, та не несіть вже, люди добрі, ну дійсно, ну нікуди. Вони несуть, несуть, і кожен день йдуть, всі хочуть з нами, да, поговорити, щось, якісь слова почути, побачити нас. Щодня українських поранених у польських клініках більшає. Від відвідувачів українці чекають детальної розповіді про події на батьківщині. Кажуть, новини з інтернет-мережі – ніщо порівняно зі свідченнями очевидців. Олександра Казакова, Інна Білецька, Микола Василюк, телеканал «Інтер» з Варшави.